Чи в усіх випадках можна зрозуміти і пробачити людину, і наскільки щирим може бути каяття? Замість святкового гуляння у день свого 30-ліття Олексій Вальчук опинився на лаві підсудним. Він виїхав на тротуар і збив двох підлітків. Хлопець загинув на місці, дівчина впала в кому. Яке покарання чекає винуватця, тепер залежить лише від родин його жертв. Якими словами сьогодні у студії ув'язнений звернеться до батьків загиблого? Чи зможуть вони пробачити йому смерть сина? Дивіться у 18:10 на телеканалі «Інтер». Ну, якщо ви теж потрапили у непросту ситуацію, розкажіть про це нам, і, можливо, ваше життя теж зміниться на краще. Гаряча кнопка подробностей є і завжди.